Я хочу звернутися до вас з таким проханням. От вчора ми досить добре попрацювали, і з'явилася наша заява з приводу невизнання Україною легітимності виборів до Державної Думи Федеральних Зборів Російської Федерації сьомого скликання. Це досить потужний знак, в першу чергу, нашим окупованим територіям. В першу чергу, нашим побратимам, які залишились зараз під чоботом Москви в Криму. Це також сигнал нашим західним партнерам. Але, на жаль, до сих пір в цьому залі не був прийнятий закон про спецконфіскацію. На жаль, в цьому залі ми не дійшли до згоди і не прийняли закон, який би в подальшому, в першу чергу, унеможливив вивезення і спокійне існування коштів, які вкрадені в української держави, в українського народу. Тому я наголошую, закликаю, прошу всіх колег народних депутатів завтра, коли цей закон буде внесений в цю залу, проголосувати. Проголосувати. Проголосувати, наголошую, ще раз проголосувати. Тому що вже стає соромно перед нашими західними партнерами. Вони арештовують кошти. Вони дають ними скористуватися нашим втікачам-чиновникам. А ми нічого не зробили для того, щоб повернути ці кошти. Ці кошти повинні бути повернені в український бюджет. Ці кошти повинні використані бути для удосконалення української армії. Ці кошти повинні бути використані для підвищення соціальних стандартів для тієї групи населення, яка не може за себе платити. Тому я прошу завтра в цій залі проголосувати все ж таки за цей надважливий закон для України. А всім крикунам, які говорять, що цей закон не потрібен, ви знаєте, я хочу побажати тільки одного. Дай Боже вам розуму. Слава Україні!